Добрый день, уважаемые коллеги. Тема сегодняшней пресс-конференции «Образование за рубежом. Подводные камни и рекомендации». И у нас сегодня в гостях Роман Дычковский, заместитель проректора по научной работе, начальник научно-исследовательской части, доктор технических наук, директор Центра Украино-Польского сотрудничества, заместитель директора Института международных научно-образовательных программ, профессор кафедры подземной разработки месторождений НТУ Днепровской политехника. Роман Амельянович, пожалуйста, расскажите, пожалуйста, как получить диплом за границей. За кордоном. Доброго дня, шановні колеги. Ви знаєте, може трошки буду я з другого боку почну. Сьогодні тут дуже популярною є навчання за кордоном, і дуже багато наших громадян старається поїхати за кордон, отримати освіту. При тому, до кінця не розуміючи, як відбувається сам процес навчання, це, знаєте, такий трошки є дань моді. Забуваючи про те, що є і наша освіта, і забуваючи про те, що наша освіта не є такою поганою, як воно би здавалося. От. Ну і в деяких моментах навіть наші студенти, які їдуть за кордон вчитися, вони більше їдуть не із-за того, що це їхній власний поклик долі. А це більше, скажімо, пов'язано з тим, що їхні батьки хочуть дати кращу долю своїм дітям, ну і якось не бачачи перспективи в нашій державі, вони думають, що ту кращу долю вони отримують безпосередньо там десь за кордоном. Проте всі ті особи, які приходять до нас в центр чи в наш університет, і коли питаються саме у мене, чи якою є освіта за кордоном, як її отримати? Я завжди говорю з точки зору, знаєте, як науковця. От ви представте собі таку ситуацію, що ви вже отримали освіту за кордоном. Представте, що ви вже отримали диплом за кордоном. І от ви тримаєте в руках оцей папірець, який підтверджує ваш рівень, вашу кваліфікацію, і що ви з ним будете робити. Відповідно, чи ви цей диплом візьмете, і далі ваша дитина буде вчитись за кордоном, чи працювати буде за кордоном. Тоді, знову таки, які ризики з тим є пов'язані? Чи навпаки, ви візьмете оцей диплом, приїдете на територію України, в нашу державу, і знову ж виникнуть питання, що ви з тим дипломом будете робити, оскільки фактично його треба буде нострифікувати, він не буде дійсним в нашій державі. От. Тому є насправді дуже багато таких ризиків, про які ми досить часто не задумуємось. Ну а повертаючись до вашого питання, сьогодні не є великою проблемою поступити в іноземний вищий навчальний заклад, його завершити і, в принципі, отримати оцей європейський диплом. От. При тому я завжди говорю, і можу повторити навіть на телебаченні, що легше поступити в Гарвард, чим який-небудь пересічний технічний чи не технічний вищий навчальний заклад в Україні. Бо тому що коли ви поступаєте в Гарвард, ви не здаєте ЗНО, ви не проходите ДПА. Ви просто маєте, якщо ви маєте диплом про середню освіту, то маючи там 60 тисяч доларів, ви його платите і ви вже поступили. А в нас, навіть якщо ви і будете платити контракт, все одно, якщо у вас немає цієї кваліфікації зданої, то ви просто в нас не поступите. От. Тепер далі. Якщо що стосується ризиків і тих підводних каменів, які сьогодні є за кордоном, з навчанням за кордоном, то ви знаєте, сьогодні дуже багато працює рекрутингових фірм, які фактично на тому заробляють досить багато коштів і дається та інформація, яка дається, ну, яка необхідна більше їм, і та інформація, яку би хотіли почути батьки, коли вони хочуть кращої долі для їхніх дітей. Ну і для прикладу, сьогодні пропонується навчання в Чехії, в Польщі, в Німеччині і так далі. Ну і тут саме лідером є от той напрямок, в якому я працюю, це якраз українсько-польська співпраця. Сьогодні навіть точних даних не можна вже встановити, скільки насправді перебуває наших громадян на території цієї країни. От. Але, знову ж таки, ніхто до кінця не каже, куди вам пропонують поступати. Оскільки поступити
Так само, як я от навів приклад Гарварду, то не складає великої проблеми впередує вищі навчальні заклади Європи. Це не складає великої проблеми, бо тому що там трошки інша філософія навчання. Там вступає чіткі відносини між представником освітницьких послуг, який є університет, і особою, яка ці послуги хоче отримати. Відповідно, ви одне із двох. Або ви маєте насправді великі знання і ви поступаєте без коштів, або просто платите контракт. Притому заплатити контракт ви можете і на початку рекрутингової кампанії, тобто починаючи вже там з травня місяця, чи в липні місяці, коли найбільш вона є розвинутою. Ну а так само, на відміну від навіть наших вищих навчальних закладів, коли, скажімо, у нас вже в серпні місяці вже закривається повністю приймальна комісія і всі приймальні речі завершені, то в тій самій Польщі ви можете поступити і в вересні місяці. І при тому це не буде великою проблемою. От. При тому інший такий підводний камінь, який є, коли вже особа на 100% вирішила, що вона хоче вчитись за кордоном, до кінця не говориться, що коли ви поступаєте, то ви, крім контракту, який коштує там 2,5 тисячі євро, там 4 тисячі, 5, 6, 7, 8, 9, 10 тисяч євро, це не є всі кошти, які ви платите. Крім цього, ви повинні платити мінімум ще по 100-150-200 євро. Це ви повинні платити за проживання на території цієї країни. Там немає ні тата, ні мами, там є свої власні сили, на які молода людина має вже орієнтуватися, і допомогу має чекати лише від себе. Звичайно, це є плюс і мінус, але знову ж таки, на це теж треба звертати безпосередню увагу. От. Ще один момент. Ви знаєте, я завжди говорю так, якщо ви вважаєте, що от ви зараз знаходитесь в нашій державі, майбутнє нашої держави буде залежати від того, як її збудують оті молоді люди, які сьогодні приходять в університети і вчаться тим новим викликам, які сьогодні ставить нам сьогодення. І воно не буде кращим, якщо сьогодні всі будуть орієнтовані лише на Європу і скажуть, да, там от все добре. І в принципі будуть дбати лише про те, щоб було лише найкраще нашій дитині, а не дбати безпосередньо про свою державу в цілому. Бо повірте, жителям України, я не говорю по національностях, тим особам, які сьогодні перебувають на нашій території, їм буде добре жити тільки тут, в нашій державі, виокремленими нашими кордонами. Це для прикладу можна сказати, от побачити освітній процес, який сьогодні відбувається у нас, коли до нас приїжджають там представники арабських країн, азійських країн. І коли, скажімо, вони приїжджають сюди, отримують освіту, ми сильно хочемо, щоб ті особи залишалися у нас. Мабуть, ні. Ви отримали освіту? Будь ласка, повертайтесь назад і створюйте економічну основу вашої держави. От українська ментальність, вона трошки того не розуміє, що приблизно така сама ситуація і відбувається з тими нашими студентами, які їдуть безпосередньо в ту саму Європу, що ви отримали освіту, і, будь ласка, ви її отримали, ви отримали певний продукт, за який ви заплатили, і, будь ласка, а все одно ви тут не отримали ні паспорт, ви не отримали ні від на проживання, і ви повинні повертатись назад. Так, нас досить непогано зараз беруть, наших працівників наберуть на роботу за кордоном, але я не скажу, що це є такі престижні професії. Особливо це дуже є проблематично для молодих людей, тому що вони не знають, як може бути. І коли ти приходиш на яку-небудь потім непрестижну професію і ти мусиш якось проходити всі етапи, то набагато легше пройти в своїй цій державі і чого-небудь досягнути. А, вибачте, працювати на бензоколонки все життя, я не думаю, що це є правильно. Якщо ти є представником іншої держави, то ти повинен досить серйозно махати своїми руками, проштовхуватися локтями, бо в тій країні в тебе немає ні тата, ні мами, там появляються нові друзі, але немає тих корінних зв'язків, які є в нашій державі.
От, це теж є дуже великий такий підводний камінь, про який, на жаль, ніхто ніколи не говорить. От. Ну і варто також зазначити, що з точки зору навіть відповідності потім документів, одна справа – отримати диплом український і, скажімо, ти маєш повну відповідність, вже можливості працювати в нашій державі. Інша справа – отримати диплом там, європейського зразка, ти, так, ти можеш працювати в країні, ти навіть можеш працювати, набагато легше можеш отримати роботу у Європейському Союзі чи в інших країнах, але ти не маєш права з тим дипломом працювати у нас. Ти повинен пройти нострифікацію того диплому і отримати його відповідність. От. Коли я оце розказую на своїх зустрічах, то мене задають питання, а що би ви зробили для своєї дитини? Чи що би ви зробили, що би ви порекомендували? Ви знаєте, я скажу, це може бути моя сугубо суб'єктивна річ. Якщо людина насправді орієнтована, що вона з різних причин, вона не бачить свого майбутнього в нашій державі, а все ж таки орієнтована на 100%, що вона звідси їде, то немає, нікого затримати неможливо. Беріть, проходьте той шлях і починайте вчитися чуть чи не з першого року навчання. Але є одна пропозиція в такому випадку. Не користуйтеся послугами рекрутингових фірм, які, в принципі, навіть не мають норм виробки і відповідно оплат згідно тих послуг, які вони надають. Бо тому що сьогодні достатньо зайти в інтернет і поступити навіть так, як я сказав, в передові європейські вищі навчальні заклади не складає великої проблеми. Якщо ж, в принципі, ви не до кінця в тому впевнені, то повірте, наша освіта не є такою поганою. І якщо наші спеціалісти приїжджають сьогодні в Європу і їх досить добре беруть з руками, то, відповідно, чогось вони навчилися тут. І треба знаходити чогось хорошого, то, що є у нас. Ідіть, будь ласка, з першого року навчання в наш вищий навчальний заклад, закінчите бакалавр. Хай ваша дитина побачить, як вчитися тут. Потім, після цього, якщо хочете попробувати навчання в Європі, під час навчання в багатьох вищих навчальних закладах, якщо не в переважній більшості, сьогодні є можливість отримати стажування також за кордоном. Але от отримуєте диплом бакалавра, у вас є не свій власний диплом. Після цього, будь ласка, є можливість переглянути свою життєву позицію. І після цього взяти диплом бакалавра, поступити навіть на перехресний, яку-небудь перехресну спеціальність, щоб отримати освіту за кордоном. Притому, знову ж таки, це може бути цілком десь за кордоном, а може бути з перебуванням і на території України. І ви можете отримати і диплом магістра чи спеціаліста у нас в нашій державі, паралельно диплом там. От. Тому суто моя особиста позиція. Знаєте, всюди добре. Кругом говориться, що десь там є набагато краще. Але походивши і поїздивши по цілому світу, повірте, якщо я покажу свій закордонний паспорт, в ньому дуже-дуже багато штемпелів, особливо у Європу. Я скажу, що воно насправді добре, але вдома є найкраще. І хочу, оскільки завершується 15 хвилин, завершити словами Шевченка. Чужого навчайтесь, але свого не царайтесь. І повірте, що в нас не є так погано, як нам здається. Але щоб було нам ще краще, то треба це робити безпосередньо своїми руками. Я не закликаю там на 100% вам сприймати тільки нашу освіту, бо тому що чим ширше буде людина, тим краще від цього буде. Але не забувати, що сьогодні освіта, вона перетворюється також на бізнес-проект, в якому є два гравці. Це надавець послуг, університет, і споживач, тобто студент. І так само, як людина робить досить серйозний вибір, коли вона одружується, бо тому що це є на все життя, то таке саме і це є вибір її професії, її спеціальності. І не помиляйтеся в тому, бо сьогодні дуже-дуже багато є таких спокус. І повірте, у тій же самій Європі, коли іде безпосередньо там реклама і так далі, то поговоріть з тими студентами, які там вже були, потім вернулися сюди. І
Подивіться в їхні очі, наскільки ту всю інформацію, яку вони отримували тут, вона є правдивою. Дякую за увагу. У мене є питання. Романе Омельяновичу, скажіть, будь ласка, які є шанси потрапити на бюджет, я маю на увазі, в вузи Європейського Союзу, там, деяких країн? На бюджет, в принципі, ви знаєте, це шанси є досить незначними. Як показує практика, то сьогодні практично всі вищі навчальні заклади, особливо нашої близької Європи, це Чехія, це Польща в першу чергу, вони дають можливість навчатись навіть не етнічним чи не виходцям з тієї країни, скажімо, тим же особам, які володіють там картою поляка. От вони дають таку можливість навчатись безкоштовно. Для цього необхідно зареєструватись на складання іспитів по тому напрямку, по якому ви хочете вчитися. Ну і одне з двох: або по електронній формі ви здасте цей екзамен, практично це буде в 95 випадках, або треба буде їхати і здавати цей іспит безпосередньо на території того університету, куди ви поступаєте. Інша можливість тут потрапити на бюджет – це мати приналежність до того народу, куди ви поступаєте. Сьогодні Європейський Союз виділяє сумасшедші кошти на освіту. І вони якраз більше направлені на тих осіб, які колись виїхали з цієї країни з різних причин, і якби віддають борг їм. Ну і тих осіб насправді досить серйозно підтримують. В першу чергу це насправді роблять наші найближчі колеги – це поляки. Ну, а взагалі, якщо порівняти ціну за навчання в Україні і, там, наприклад, в Польщі, то... Контрактна форма навчання. Контрактна форма. Ну, ви знаєте, в Польщі є специфічна річ, тому що в Польщі практично не робиться різниця між контрактниками, які є з-за кордону, і контрактниками, які є в, скажімо, самої Польщі. Там є лише різниця в тому, якою мовою ви будете навчатися. Вони вважають, що якщо ви будете навчатись польською мовою, то, скажімо, контракт буде змінюватись від самих низьких цін. До речі, от про форму контракту мені навіть важко сказати по суми, бо тому що, точніше, не важко сказати, а просто ті суми дуже-дуже сильно різняться. Це, скажімо, від 1 000 євро, там 1800 євро, 2200, 2700 і так далі. Це, от, скажімо, дають свої такі послуги комерційні вищі навчальні заклади, приватні вищі навчальні заклади до 10 000 євро, там 11 000 євро. Це, скажімо, спеціальності таких університетів, як Ягеллонський університет чи Варшавський університет. Ну і це престижні ті спеціальності, на які є досить серйозний попит. При тому, от я хочу тут якраз, щоб всі зрозуміли, в чому є суть. Що тут не береться під увагу навіть ваш диплом, а береться під увагу того, що ви заплатили контракт і ви вже поступили. Якщо ви відповідаєте певному рівню і відповідаєте можливості отримати певну освіту, то платіть контракт, будь ласка, і ви вже поступили. Дякую. Може, ще є запитання у колег? Якщо немає запитань, дякую нашому гостю, дякую колегам і до наступних зустрічей.